Незважаючи на літні канікули, у ювілейній початковій школі номер 2 людно. У будівлі школи в одному із класів розташувався дитячий табір «Веселка». Школярі, які проводять тут канікули, заважали зібрати посилку для воїнів АТО. Наші дітки частинку своєї душі передають воїнам АТО. Це їм буде підтримка, ми їх чекаємо і віримо в перемогу. Дуже вам дякую. У коробці все, що можуть зробити дитячі руки – листи, візитівки із побажаннями, малюнки, а також різнокольорові гумові браслети. Волонтер Руслан, який передасть посилку солдатам, каже, це, звичайно, не речі першої необхідності, проте вони такі ж цінні та вкрай важливі для наших захисників. Бит солдат, який знаходиться далеко від свого дому, ну, він звичайно такий, не встроєний. От. Тому кожен із них старається як-то, ну, обустроїти своє місце, де він там, ну, там живе, там, в бліндаже или там или в палатке где-то. И они очень часто эти детские рисунки там, развешивают у себя там на стенах палаток. Вот, какие-то там сувениры с собой носят постоянно. То есть да, это, ну, ребятам очень нравится. Школярі до підготовки подарунків ставляться сумлінно і серйозно, адже їх теж не оминули наслідки подій на сході країни. Четверо дітей з групи – переселенці, а батько однієї дівчинки зараз знаходиться у зоні АТО. Проте, незважаючи на всі труднощі, школярі зберігають дитячу безпосередність і щиро бажають солдатам повернутися додому живими. Я робила подарунки для бійців. Я вплела браслети, тому що вони захищають нас, і їм хочеться віддячити за це. Я хочу, ну, щоб коли вони побачили, наприклад, що ми з ребятами робили, їм це, ну, вони улыбнулись, у них на лице появилась улыбка. Аліна Цибульник, Тарас Іванов, новини 9 каналу.